5% українців втратили свої субсидії. Такі дані Міністерства соцполітики. У столиці ж, за даними міської влади, ця цифра вчетверо більша. Не матиме пільг на комуналку кожен п'ятий. З чим це пов'язано? Чи можна повернути субсидію? Розбирались наші журналісти. Пані Ольга живе на пенсії у 1500 гривень. Стільки ж виходить за комуналку. Аби не накопичувати боргів, подала на субсидію. І пільгу дали. Однак невдовзі забрали. У мене з мая місяця субсидія знята, тому що я задовжала. І в цій розпечатці вказано просто долг по виплаті. За який період долг, за який рік, за які місяці, нічого в другій розпечатці не вказано. Жінка впевнена, з неї хочуть стягнути заборгованість 10-річної давнини, із якою попрощалася. Адже термін позовної давності 3 роки сплив. Та борги не списують автоматично, пояснює юрист. Хай скільки їм років. Якщо ви маєте борги, і бачите, що ці борги, ви їх не визнаєте, ви можете звернутися самі з відповідним позовом щодо того, щоб застосували в тому числі позовну давність. Тому що позовна давність застосовується за заявою особи. Тому борг потрібно або віддати, або оскаржити у суді, наприклад, через термін його давності. Однак майже 3 роки тому уряд запровадив перехідний період для підтримки населення в умовах зростання тарифів. Він і дозволяв оформляти субсидії навіть боржникам. Та виявляється, нині цей пільговий період скінчився, на що уряд і натякнув своєю квітневою постановою. Якщо організація надавач послуг подала документи про те, що у заявника є заборгованість, скажімо, там за 2008-2010 13 роки, і вона не сплачена, житлова субсидія не буде перепризначена. Утім, пояснює посадовець, громадянин може укласти договір реструктуризації і виплачувати борг частинами та написати заяву на поновлення субсидії. Її розгляне комісія. Щоправда, вона може ще й перевірити, чи не купив претендент останнім часом товари дорожчі за 50 тисяч гривень. У цьому соцслужбам охоче допомагають доносчики. Алла Чиж, Данило Городецький. Деталі.